будь-яка реформа, вона є болюча для населення і вона завжди буде непопулярною. Але тим не менше, реформи започатковані після того, як ми всі прийшли в парламент, в тому числі за прем'єрство Яценюка, вони будуть давати свої результати. Тільки ці результати ми побачимо чуть-чуть пізніше. І тому в даному випадку ми маємо що? Ми маємо тенденцію того, що людям дійсно тяжче, тому що реформи вони болючі, а враховуючи, що реформи під час війни це взагалі нонсенс, це тільки ми можемо на це, українці, на таке можемо піти. Ну тим не менше, якщо подивитися, все рівно вони дадуть свій результат позитивний, в тому числі і антикорупційне законодавство, і там децентралізація.